Чи хотіли ви побачити залаштунки телебачення та дізнатися, як створюють новини? Така можливість є. Ми запрошуємо дітей з усієї Сумщини стати героями програми «День з СТС». На певний час школярів зможуть стати журналістами, операторами та навіть телеведучими. До нас вже завітали учні з Білопілля. Це наші міні-репортери. На полі ведеться напружена гра. Дві команди змагаються за перемогу. Останній гол вирішить все. А які ваші суперники? Важкі були чи легкі? Важкі. Зацікавились? Телефонуйте за номером на екрані.